Восьма на годиннику – це час новин на ЮА «Житомир». В студії працює Олена Ваховська. 9 дітей захворіли на кір у Дашинській середній школі Хорошівського району. Всього там навчається 45 дітей. Про це розповіла Ольга Панченко, медична сестра села Дашинка. Нагадаємо, у зв'язку з кором навчання у школі призупинили 16 квітня. Неля Богданович, мама 9-річного хлопчика з Дашицької школи, розповідає, що її син інфікувався в лікарні, коли лежав там з ларингітом. Висип і болі в горлі розпочалися у хлопця через 2 дні після випуски. На початку березня ми лежали з ларингітом в лікарні, і більше всього, думаю, що ми там його підхватили, бо ми прийшли додому, 2 дні дитина пішла до школи, і після того дитина пішла, горло болить. 15 березня захворів хлопчик. І по 8.04 на сьогоднішній день у нас 9 чоловік хворих, 2 дошкільнят і всі шкільні діти. Із 9 чоловік 3 діток не мають форми, не щеплені, всі остальні щеплені. Офіційно стаціонарно пройшло 6 дітей. Зверталось, можливо, і більше, на амбулаторний прийом, але не було потреби їх госпіталізувати. Ускладнень важких від корю стаціонарів у людей, які перехворіли, не було. Рішення про закриття Дашинської філії нашої гімназії було прийнято розпорядженням селищного голови. Відповідно, був наказ відділу освіти Хорошівської селищної ради 16 квітня. Були відправлені діти на карантин у зв'язку з тим, що за статистикою офіційною 6 дітей із 45 захворіли на кір. Оскільки це повітряно-крапельна інфекція, вона дуже швидко поширюється, і селищний голова прийняв таке рішення. 21 день – це день карантину, і рахується він від останнього захворювання. Останні 3 випадки було зареєстровано нами 12.04.2019 року. Є така у нас рекомендація МОЗовська, що якщо 3 випадки, це вже рахується як спалах. Ми тут маємо вже 6, тому ми не подати його як спалах ми не могли. В школі навчається 45 дітей. У нас 17 дітей з цієї школи можуть бути потенційно захворівшими. І згідно наказу МОЗ, ми рекомендували, що можливо на тиждень можна було перервати цю цепочку захворювань. Якщо з'являються нові випадки, карантин буде продовжуватись і далі. За минулу добу у Житомирі народилося 17 дітей. З них 10 хлопчиків та 7 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 6 хлопчиків та 3 дівчаток. А у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 4 хлопчиків та 4 дівчаток. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. Температура повітря від 2 до 14 градусів позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 6 градусів вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось за півгодини.